ранку 20.40 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська і коротко про головні події сьогоднішнього дня. Аварія на трасі Калинівка-Снігурівка. Є загиблий. Протести містян проти керуючої компанії «Місто для людей». Наші журналісти дізнались, у чому саме проблема. Спортивні змагання, похідний куліш та виставка народного мистецтва під відкритим небом. Треті козацькі ігри стартували у Миколаєві. Один загиблий та шестеро травмованих на Миколаївщині на трасі Калинівка-Снігурівка. Водій легкового автомобіля «Мерседес» збив пішохода та злетів у кювет. Аварія сталася о 5 ранку біля села Партизанське. Автомобіль збив пішохода, який йшов по узбіччю. Після зіткнення водій не впорався з керуванням, автомобіль злетів у кювет і врізався у дерево. В автівці знаходилось 6 чоловік, всі вони травмовані. Пішохід загинув на місці події. Наразі відомо, що водій 93-го року народження, п'ятеро пасажирів даного автомобіля віком від 17 до 18 років, жінки. Наразі встановлюється особа загиблого чоловіка, пішохода. Слідчим відділенням внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил дорожнього руху. Водіїві загрожує позбавлення волі строком від 3 до 8 років та позбавлення права керувати автомобілем строком до 3 років. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Про стан здоров'я людей, що потрапили в аварію, ми дізнавались у лікарів, але поки що відповіді так і не отримали. Сьогодні о 9 ранку 41-ша позачергова сесія Миколаївської міської ради продовжила роботу після перерви. Посилені заходи безпеки та зміна робочих столів депутатом. Що відбувалось у сесійній залі? Далі. Після вчорашніх подій у міській раді, сьогодні до повернення сесії міської ради з перерви, співробітники поліції перевіряють вміст сумок всіх, хто заходить до будівлі. Перевіряли не лише тих, хто прийшов на сесію, а й усіх працівників міськвиконкому. Продуктами харчування та будь-якими іншими предметами, які не передбачені для роботи депутатів, заборонені. Вода буде доступна для депутатів для роботи тут, в сесійній залі. Було прийнято рішення про встановлення турнікету на першому поверсі та виконання предписання Служби безпеки України, яке датовано минулим роком. Буде встановлена рамка металошукача та встановлено турнікет для проходження з відеофіксацією всіх, хто входить до будівлі міськради. Нагадаємо, вчора, 4 жовтня, під час сесії двоє молодиків вилили на депутатів міської ради фекалії. Після цього у залі проводилась дезінфекція. Палас між рядами зняли. Сьогодні депутати відмовились сідати на ряд, де це відбулось. Для них організували робочі місця з іншої сторони. Засідання розпочалось о 9.50, а не о 9 годині, як планувалось. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Ми отримали коментар поліції стосовно цієї ситуації, що сталася на сесії 4 жовтня. Відносно правопорушників, правоохоронці склали адміністративні матеріали за ознаками статті 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це дрібне хуліганство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді накладення штрафу до адміністративного арешту на строк до 15 діб. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини даного інциденту, надається кваліфікація діям вказаних осіб. Також приймається рішення щодо подальшого надання дозвільних документів на носіння зброї депутату. Також ми зв'язались з одним із хлопців, який спровокував інцидент. Завтра він пообіцяв прояснити цю ситуацію. Мешканці багатоквартирних будинків, яких обслуговує керуюча компанія «Місто для людей», протестують проти тарифу на квартирну плату, яку встановила установа. Це будинок 215В на вулиці Чкалова. Раніше житлово-експлуатаційній конторі тут сплачували за обслуговування будинку 2 гривні 34 копійки. Після ремонту даху мешканці дізнались, що тепер їх обслуговує інша компанія, яка збільшила тариф вдвічі.
Через те, що департамент зараз зацікавлений в тому, щоб було місто для людей, вони швиденько нам видали дозвіл на те, щоб вони відремонтували дах. Частково. Це вони зробили не капітальний ремонт, а частково. Тепер вони це все приписали, що ми ніби з ними уклали договір. Ніяких договорів з містом для людей не укладали. Чкалова 215В. Це я вам кажу. Багатоквартирні будинки, жителі яких не об'єдналися в ОСББ, згідно закону, підпадають під обслуговування керуючої компанії. Особисто мешканці підписувати договір не повинні. Договір був підписаний між керуючою компанією «Місто для людей Миколаїв» та департаментом житлово-комунального господарства, який виступав від імені мешканців. Середній тариф у нас 4,03. Входить в нього технічне обслуговування, поточний ремонт і обслуговування ліфтів. На сьогодні керуючою компанією укладено 838 договорів. 6 гривень – це утрироване число. Ні такого тарифу 6 гривень. 6 гривень – це перебільшене число. Немає такого тарифу 6 гривень. Є 5,50, 5,70. Ніхто не хоче рахувати складові цієї ціни управління. Гривня 80 – це в кожній ціні, це затрати на поточний ремонт. Тобто це як опалювальний фонд. Водопровідна 3. Жителі цього будинку об'єдналися в 2016 році. З того часу в під'їздах, підвалі та на дворі почали з'являтися нові елементи. Тут тариф становить 4 гривні 25 копійок. Жильці його встановили самі. В цьому році ми зробили, закінчили каналізацію, повністю ремонт. Цьогоріч ми в будинку зробили, закінчили каналізацію, повністю ремонт. Готуємось до того, що цьогоріч ми замінимо воду всю. І якщо по теплому кредиту прийдуть гроші, нам не вистачило грошей, так ось ми ще в цьому році замінимо вікна в під'їздах. Олександр Гордієнко, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Люди, які висловлюють протест проти компанії, впевнені, що конкурс відбувся з порушенням і угоди з керуючою компанією незаконні. Сьогодні в міській раді під час сесії депутатський корпус продовжив термін роботи комісії, яка досліджує незаконність укладених договорів. У читальній залі Миколаївської науково-педагогічної бібліотеки відкрилась народна художня галерея «Крила Чайки», присвячена пам'яті покійного миколаївського міського голови Володимира Чайки. Перша експозиція галереї складається із 50 полотен, написаних місцевими художниками. Дуже приємно, наприклад, коли заходить людина в бібліотеку і бачить картину подлінник там Андрія Антонюка, і його ні з чим неможливо сплутати. І да, таким картинам місце і в музеях, і в галереях. Але я думаю, що і бібліотека – це місце, де людина може прийти, подивитися фото роботи, подивитися мистецтво чи сучасне мистецтво. Ми відкриті для цього. По-перше, у мене дуже теплі, великі спогади. По-перше, у мене дуже теплі і великі спогади з Володимиром Дмитровичем. Ми з ним товаришували, я вважаю його своїм другом, своїм наставником. І ось на його честь ось така виставка. За планами організаторів, виставка буде пересувною і показуватиметься у різних куточках міста. У стінах науково-педагогічної бібліотеки вона пробуде до Нового року. Гарячий куліш – виставка народного мистецтва «Спортивні змагання». В Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбулися треті козацькі ігри. Учасники заходу – студенти, ветерани антитерористичної операції, військовослужбовці 198-го навчального центру Військово-морських сил України. На задньому подвір'ї – три локації – виставка народного мистецтва, спортивний майданчик та концертна сцена. Гостей пригощали кулішем з м'ясом та овочами. Ми вклали душу в цей куліш, бо він у нас сьогодні перше приготовлений, якраз копчений під черевик. Ми можемо додати сюди. Він смачний, багатий, з димком, тому що сьогодні зранку, 6 години, він тільки-тільки був приготований і привезений сюди вже гарячим. І ми попросили наших студентів-волонтерів, щоб під ним підтримали вогонь для антуражу. Куліш чудовий дуже. Запах диму, відчувається природа. Вперше їм, але надзвичайно смачний, ще й з салом. Це дух старовини, відмінний аромат, смак. Учасники збираються на спортивному майданчику. Усього 5 команд по 5 чоловік. Організатори розповідають капітанам правила змагань. Розпочинають з шаблевого бою. Ти готовий? Ти готовий? Бій! Ти не хотіли? Ще раз.
Далі козацька гра зніми шапку. Давай. Захищайте голову, хлопці, голову захищайте. Руки не пропускайте. Ножками, ножками працюйте. Стоп, не рахуй. Мета от захистити голову, це головна зброя козака насправді, і захистити шапку, тому що там важливі документи, які їм повинні бути достати. І от якраз і вчили наші хлопці зберегти голову і втримати свою зброю на голові таким чином. Тобто суть, ми постійно пояснюємо, для чого це робиться. Це не просто якась гра розвага, а вона все має притаманні її властивості, для того, щоб ми розвивалися з дітей воїнів. 23-річний Олексій Грицак – військовослужбовець 198-го навчального центру. Розповів, чому долучився до козацьких ігор. Я вважаю, що це важлива культурна подія, на яку потрібно залучати як можна більше людей, особливо молоді, щоб підтримувати українські традиції, щоб кожна людина знала та була усвідомлювала усю важливість цієї події. Захід тривав до 13-ї години. Переможцями третіх козацьких ігор стали ветерани антитерористичної операції. Друге місце посіли студенти кафедри фізичного виховання. І третє – майбутні вчителі, які викладатимуть предмет «Захист вітчизни». Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора та спокійної ночі.